10 років на сцені – солідний строк для артиста. Тим паче, коли інтерес до його творчості не зменшується, а зростає у геометричній прогресії. Яскрава і сексуальна Світлана Лобода не втомлюється працювати над собою. Як результат, її концерти проходять за аншлагів. Кліпи переглядають десятки тисяч інтернет-користувачів. А модниці розбирають до деталей цікаві образи виконавиці. Утім, останнім часом ресурси більше обговорюють особисте життя Світлани, аніж творче. А все через її розставання з Андрієм Царем. Зазвичай Лобода не коментує подібні теми, але цього разу зробила виняток. Вона дала розгорнуте інтерв'ю, в якому розставила всі крапки над «і», щоб раз і назавжди зупинити поширення неправдивих чуток про себе. Світлана запевнила, ні про які зради і мови не може бути. Вони з Андрієм перестали розуміти одне одного і тому були змушені припинити стосунки. Попри не найкращий період в особистому житті, Лобода не опускає рук, бо добре знає, чим себе зайняти. Вона знайшла розраду у творчості. Артистка постійно гастролює, активно працює у студії. Світлана каже, що упродовж останніх декількох років у її творчості дещо змістились акценти. Вона зі своєю командою музикантів постійно перебуває у пошуках чогось новенького і цікавого. Саме завдяки їхній наполегливій роботі світ побачили композиції «Революція», «40 градусів», «Город під запретом». Ці треки – безперечні хіти. Але знаменитість вважає, що кращими у її кар'єрі стали інші, більш ранні пісні «Пастой мужчина», «Німачо» і їхній відеосупровід. Ну а культовим у своїй творчості Лобода назвала кліп на композицію «Жить легко». Схоже, зовсім скоро цей список поповниться іще одним проєктом. Оскільки зірка уже давно не радувала новими треками, вона вирішила виправити це маленьке непорозуміння. У свій день народження, який співачка святкуватиме 18 жовтня, вона представить нову пісню. Світлана переконана, трек стане справжнім музичним блокбастером. Він займе важливе місце у серцях жінок, оскільки в ньому йтиметься про кохання. Ну а сама Лобода уже не може дочекатись, коли порадує своїх фанів свіжим матеріалом.